Ольга Колот, філолог, викладач, директор недільної школи імені Івана Вазова та ідейний натхненник вивчення болгарської мови в Миколаєві. Так, доброго ранку, вітаю наші ранкові студії. Ідейний натхненник навіть вивчення болгарської мови нас в ефірах, тому що від вас завжди цікаво дізнаватися якісь слова, якісь звичаї Болгарії. Тому сьогодні ми маємо ще 5 слів так, для вивчення, але хотілося б сказати, що у Болгарії вчора був День Незалежності, так? Да, це да. Маємо відзначити. Да, я хочу привітати всіх болгар всього світу з цим святом, тому що незалежність для всіх – це дуже важливий праздник. Завжди дуже приємно привітати всіх болгар, не тільки Болгарії, тому що ми знаємо, де б не була людина, вона знає і любить свою родину, своє місце, там, де народилася, і не тільки народилася, а й ми, етнічні болгари, ми теж дуже-дуже поважаємо це свято і взагалі всі свята болгарські. Угу. І тому сьогодні такі слова, які пов'язані з привітаннями, як ми можемо привітати болгар по-болгарськи, або там, хто б не був. Чистіт праздник – це з праздником, так? Взагалі ми бажаємо зі святом, зі святом, да? Да, угу. Зі святом ми бажаємо зі святом. Чистіт – це від давньослов'янської щасливий праздник. Поздрав! Чистіт праздник. Чистіт праздник, так, я спробую повторити. Чистіт праздник. Угу. Це, щоб я знала, як потім зі своїми родичами також. Да, я якщо... тепер не їду буду взагалі. Вони будуть про мені говорити, думати, що я не розумію. Тепер я буду добре розуміти. Чистіт праздник, так, да. Це я буду вітати зі святом. Ми можемо привітати з любим праздником, чистіт праздник. Угу. Поздрав – це привіт взагалі. Ага, поздрав. Да, ми бажаємо там комусь передати привіт, ми передаємо поздрав. Угу. А передаємо так само буде чи ні? Ні, просто поздрав. Да. Поздраві на приятелі, поздраві на близькі хора. Ой-ой-ой, так. Ну, давайте просто поздрав. Так. Це ми передаємо привіт, так? Це ми передаємо привіт кому? Поздрав. Кисмет. Коли ми бажаємо чогось, да, людині, ми бажаємо здоров'я, щастя. Ну, здоров'я і щастя на болгарській мові теж буде здраве, щастя. А кисмет – це удача. Тому ми бажаємо… Поважче, так? Поважче, да, тому ми… Це удача. Удача, да. І що ми вже ще бажаємо людині – це любові. Така, ну, так, обіч – це любов. Обіч – це любов. Обіч, а да. Мені чомусь здавалося, що воно схоже на звичай якийсь там. Ні. Обіч. Обіч – це любов. Обіч, так. Це любов. Ось так коротко можна сказати – любов, обіч. Так. І живот – це останнє слово, але ми вже його використовували. Так, живот – це життя. Так, для тих, хто забув. Так, гарного життя ми бажаємо, да, і тому найхубав живот і так далі ми можемо побажати нашим друзям-болгарам. Це да. Життя, так, щоб ми запам'ятали, та й вже декілька разів просто говорили, проговорювали під час уроків, тому, я думаю, сьогодні просто ще раз повторимо і щоб, нагадаємо. Щоб, да, його запам'ятали. Ну, знаємо, що, можливо, є якісь традиції під час святкування Дня Незалежності в Болгарії, як це от, чимось особливість є якась? Ну, це національне свято, тому таких особливостей немає. Більш всього празнується в місті Великотирново, тому що це була майбутня була столиця, не майбутня, а була столицею Болгарії, і там свершилось це дійство, це вже 111 років незалежності Болгарії, тому всі дуже так празнують це з таким серцем. І теж дуже, як і у нас, багато прапорів, багато веселих людей, які всі празнують. Це, ну, тобто дуже радо, таке так от, да, сьогодні там вихідний день, ми празнуємо ще сьогодні. Слухайте, ну, мені подобається, коли понеділок вихідний день, але ми сьогодні з вами працюємо, перед цим, звісно, дізнаємося нові слова. Як, можливо, відзначали болгари в Миколаєві от, цей день? Ми обов'язково теж збираємось і святкуємо це свято, тому що для нас і для болгар, етнічних болгар, як я вже казала, це теж дуже таке велике свято. Етнічні болгари прийшли сюди на ці землі, тому що були пригнічені Болгарія, тому це теж для нас свято велике. Сьогодні теж вихідний? На жаль. На жаль, на жаль ми да, не можемо так собі дозволити, але празнуємо. Це дуже круто. Ну, давайте ще раз повторимо ці слова. Я спробую їх прочитати, тому що мені ж теж практика необхідна. Чистіт праздник. Наче правильно, так? Зі святом. Да. Поздрав. Це поздрав. Привіт. Поздрав. Так, привіт.
Кисмет. Кисмет. Це у нас зараз підглянуло, чи у нас удача, удача, кисмет. Мені чомусь воно якесь кумето, не знаю, чомусь це таке найближче. Ну, можна так собі асоціаціями допомагати вчити. Обіч – це любов. Так. І живот, ну це живот, це вже життя. Точно всі знають, це життя. Так, то це не той живіт, про який ви думаєте, це життя. Тобто маємо ось такі 5 слів, які теж варто вчити. І от хотілося б сьогодні вже і сказати, оголосити, що це ж у нас вже як останній урок болгарської мови, так? А можливо, щось порадити або якось кажете на болгарській, до чого варто все ж іти до того, якщо вчимо ось так з нами болгарську мову. Да, Болгарія взагалі дуже цікава страна. Я хочу всіх привітати, і не тільки болгари, і українців, всіх-всіх привітати і запросити до Болгарії, до цієї квітучої, ви бачили, що це дуже-дуже гарна страна, вона цікава, вона манить, вона дуже гарна. І хочу сказати, що до нас їдуть гості з міста Габрово, цієї осені, от на 10 жовтня буде в театрі, буде вистава. Тому всіх, хто зацікавився болгарською мовою, хто хоче більше, так? Да. Хто хоче так пройнятися болгарською мовою, то мені здається, що коли чуєш таку натуральну болгарську мову, то це зацікавлює ще більше. Тому всіх пропоную, всім прийти. Дякуємо вам за ці тижні уроків, за ці знання. Я думаю, дуже цікаво дізнаватися і занурюватись у культуру інших народів, дізнаватися, що особливо у них. Я думаю, це не це останнє ось зараз в цьому місяці, але ще будемо зустрічатися, будемо вчити, і далі вже буде так поважче. Мені здається, вже такими фразами будемо вчитись, не лише слова. Але ось сьогодні маєте ось такі, на тиждень вчіть, запам'ятовуйте. А я нагадаю, Ольга Колот, викладачка болгарської мови, сьогодні була у нас в гостях. Дякую вам за новий урок.